Роману всього 15 років. Більшу частину життя хлопець займається боксом, але нещодавно відкрив для себе ще один вид спорту. Десь роки 2-3 почав з друзями ходити після школи, потім зробили цей майданчик, ми сюди почали ходити. Доволі круто тут робити всякі елементи. Почали вчати з друзями, робили всякі елементи. Подобається спорт, на бокс ходжу. Ми з друзями, можна сказати, так як змагалися. І я з ними вивчав ці елементи, дивилися щось в інтернеті, як робити, і вивчали. Демонструють вражаючі елементи на перекладині, тримаються міцно та вправно виконують вправи, що хлопці вивчили самостійно. Тепер займатися стріт-воркаутом молодь Ясінянської громади має можливість на сучасному майданчику. Десь 4 роки. Почав займатися, бо ходили хлопці, та і я почну ходити. Мені заінтересувалися, мені стало інтересно, почав займатися. Все елементи, та й дисципліну, та й мотивацію. Облаштували спортивний простір у громаді у рамках програми президента України Володимира Зеленського «Здорова країна». Обладнали майданчик всього за тиждень. Його вартість склала 327 тисяч гривень. Кошти виділили з місцевого бюджету. У 2023 році Ясінянською селищною радою було виділено кошти для реалізації проєкту «Активні парки. Локації здорові України». І ми побудували його у 2023 році. Що тут є? Зараз на цьому майданчику розташовані різні турніки для того, щоб розвивати різні напрямки спорту. Це швидкість, витривалість, гнучкість, координацію. Для тих, хто лише починає займатися спортом, тут є панель з QR-кодом. Сканувавши його, для користувачів доступний список вправ на всіх наявних тренажерах, який розділений за рівнями складності. Тому кожен спортсмен має можливість обрати тренування, яке йому під силу. На цій інтерактивній панелі є ці всі напрямки спорту, які можна вибирати, і по яким можна знайти по QR-коду різні тренування, і зайти на сайт офіційний, і там вибрати собі для себе вправи і займатися відповідними для себе вправами. Можна дізнатися нові вправи для себе також. Ці майданчики цікаві тим і потрібні для молоді зараз тим, що вони є доступні для всіх. Зараз в будь-який час можна піти тут позайматися. У Ясінях зростає активна молодь, а додатковий спортивний осередок дає можливість розвиватися та самовдосконалюватися. Впливає дуже файно. Дуже, бо діти до мене ходять, я ще й тренером з боксу є на даний час. І тут багато цих діточок, що тепер виступали, ходять до мене на бокс. Популярно дуже, і бажаємо, би ще було чим побільше таких локацій. Майданчик знаходиться у вільному доступі, тому кожен охочий може прийти та покращити свою фізичну форму. Адже за здоровою і сильною нацією стоїть здорова країна.